І останнє слово залишається за Господом. Я повторюю. Тому що, використовуючи слова з Біблії, вони не розуміють, що з самого початку, говорячи це до нас, вони влізли вже в халепу. Вони вже влізли куди? В болото релігійного блуду. Не суди і не судимим будеш, кажете. Ну да, не суди тих, хто несе перекручену Євангелію. Не суди лжевчення, що можна хрестити немовлят без віри. Не суди тих, хто каже, що треба жити законом, 10 заповідями. Адже хто під законом, той під прокляттям. Що, не знали? Порушивши одну заповідь, одну, коли ти живеш законом, ти вже під прокляттям, вічним прокляттям, там другого шансу немає. Але не суди і не судимий будеш. У них це звучить в серці, все, вони розправили крила, зараз вони нас положать на лопатки. І тут з'являється Дух Святий зі Словом, яке звучить через нас. Він нас приведе до всієї істини. Чому? Бо він і Дух істини. І от 1 Коринтян 5:12. Чи моя це справа засуджувати тих, хто не належить до церкви? Звісно, ні. Хто не належить до церкви, я засуджувати не можу. Ви сьогодні вже чули, що і Христос не засуджував їх. Не засуджував. Яскравий приклад – це ця, що була зловлена, спіймана на перелюбі. Чи моя це справа засуджувати тих, хто не належить до церкви? Звісно, ні. Ви повинні засуджувати тих, хто належить церкві. Чітко говориться, ви повинні. Ми повинні засуджувати ті, хто вправді, в істині? Ні. Можливо, щось не так роблять. Можливо, якісь слова не такі сказали при тому, щоб вигнати біса. Вони навчаться. Для цього і є наука Христова. Можливо, вони щось почали спочатку не те робити, що говорив Христос, але мається потім приходять до того, що Христос – це теж наука. І ми стараємося навчити і говоримо, приходьте, навчіться. Навчіться в нас, тому що ми дивимося на Ісуса Христа і робимо як Христос. Ви можете це звірити.